На 60-му році життя перестало битися серце директора Одеського художнього музею Олександра Ройтбурда. Він помер 8 серпня після затяжної хвороби. Поховали директора Одеського художнього музею на Єврейському кладовищі. Аби попрощатися з видатним творцем, до двору музею прийшли рідні, друзі, колеги та просто небайдужі до мистецтва одесити. Це є непомірна втрата, тому що ми розуміємо, який величайший потенціал мала ця людина, тому я сподівалась дуже на Олександра. Ми розраховували на те, що зараз ми розпочнемо реставрацію, що все ж таки ми зможемо досягнути того, щоб музею було присуджено статус національного. Це була Сашина мрія, тому мені важко говорити, і я навіть зараз не розумію, що буде далі. Останні дні свого життя Олександр Ройтбурд провів у музеї, в який вкладав усі сили. Близькі друзі розповідають, що за 4 роки йому вдалося кардинально змінити музей. За неповний рік роботи Ройтбурда на посаді директора установа заробила на 2 мільйони гривень більше, ніж за попередній рік. А колекція музею поповнилася 500 новими роботами. Он видел этот музей в контексте всей Украины. Он хотел, чтобы этот музей стал национальным не только по имени. Он формировал коллекцию, он затыкал дыры в коллекции Одесского художественного музея. Для экспозиции по истории 20 века он подарил свою приватную коллекцию. Он передал свой депутатский фонд, это 3 миллиона гривен, на пополнение коллекции нашего музея. Это такая утрата для всей страны и, в общем-то, для культурного сообщества вообще всего. Потому что Сашу знали не только в Украине, его знали во всем мире. И не секрет, что его коллекции в разных коллекциях и странах хранятся его картины. А мне удавалось с ним работать. Более того, вот Юрий Кузнецов, они с ним дружили. Знаете, как это такой андеграунд, музыканты, художники, поэты. Они прошли свою какую-то жизнь, свою юность. А потом уже, когда Саша стал директором музея, мы всячески его поддерживали и планировали проекты. И я с удовольствием приходила в музей, и прямо на глазах за эти 4 года мы все видели, как музей расцвел. Відзначу, що картини Олександра Ройтбурда містяться в музеях Європи та Америки. Під час прощання його друзі пригадували моменти знайомства з видатним митцем, та яким він запам'ятався. Всі відзначили, що Олександр Ройтбурд був дуже доброю і скромною людиною, яка не привертає до себе зайвої уваги, однак постійно на виду. Саме знаменитна історія, коли я його пригласив пожарити бички у себе в ресторані, він одразу сказав «да». Приехал, мы с ним готовили рыбу, раздавали ее гостям, это было очень естественно и как-то так, знаете, ну, что ли, и для него обычно, и для меня обычно, и не требовало никаких, знаете, взаимных шагов. Он был отзывчивый, добрый человек.